зараз до нашого ефіру долучається Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І для початку процитую нашого прем'єр-міністра. 90% українських біженців можуть повернутися додому вже навесні. Як ви вважаєте, які підстави у Дениса Шмигаля це казати? І чи не пов'язане це з тим, що працевлаштуватися за кордоном українцям доволі складно? На мій погляд, його бачення – це все ж таки оптимізм, на який ми всі сподіваємось. Ми дійсно сподіваємось, що велика частка українців, які знаходяться за кордоном, повернеться в Україну. Але факти свідчать про інше. За даними Національного банку України, безробіття в Україні на сьогоднішній момент сягає 35%. За словами того ж самого пана Шмигаля, якщо обстріли з боку Росії будуть продовжуватись, то Україна втратить до 50% нашої економіки. І якщо головним чинником виїзду українців з України є все ж таки пошук безпечного місця перебування, то повернення в Україну в першу чергу буде зумовлюватись саме наявністю роботи, високооплачуваної роботи. Якщо цього не буде відбуватися, сподіватися про повернення українців до України, на мій погляд, марно. А які спеціалісти у фокусі роботодавців Європи? На сьогоднішній день в Європі відбувається дуже цікава ситуація. В них приблизно 6 мільйонів вільних вакансій. І це вакансії для, як звичайних лікарів, вчителів, висококваліфікованого персоналу. Так само не вистачає людей і для роботи в логістичному напрямі, харчова промисловість і таке інше. В Європі в дійсності не вистачає свободних робочих рук. І дійсно українці, які виїздять до Європи, які виїхали туди як біженці, вони зможуть для себе знайти там роботу. І відсутність роботи в Європі не буде тим фактором, який буде спричиняти повернення українців до України. В яких країнах, от ви відслідковуєте все ж таки 9 місяців, деякі люди вже перебувають за кордоном, зрозуміло, що вони не можуть жити тільки на допомогу фінансову, і тим більше її в певних країнах і вже зупинили. Де вони влаштовуються? В яких країнах найлегше влаштуватися? І яка тенденція от відсоткова? Скільки вже праці влаштувалося українців? Якщо загалом прийняти за головну цифру, що 90% тих, хто виїхали за кордон, це жінки та діти, то, звісно, говорити про те, що вони на 100% там всі працевлаштовуються, ну, це марно. Країни, де найбільше заїхали українці, це Німеччина, це Польща, і вони там для себе обирають роботу, звичайну фізичну працю. І це робота, знову ж таки, говорю, яка пов'язана з невеликою потребою знання місцевої мови, це робота, на яку можна працевлаштуватися вже сьогодні і вже почати заробляти кошти. Але тим не менш, дуже цікаві цифри. Наприклад, в Німеччині майже 3000 українських вчителів змогли працевлаштуватися за фахом. І це цифра, яка наочно дає нам розуміння, що ті люди, які виїздять за кордон, вони шукають для себе не просто фізичну працю, але й можливість адаптуватися і якимось чином працювати за своїм фахом. З кожним місяцем продовження війни, з кожним місяцем продовження перебування українців за кордоном буде спричиняти саме напрям адаптації в цих країнах. І, звісно, що це буде зумовлювати, ну, скажімо так, складності в поверненні українців до України. Ви сказали вчителі. А з яких предметів це вчителі? Наскільки тут важливе мовне питання? От, наприклад, якщо ти не володієш досконало мовою країни, в яку ти переїхав, володієш англійською, наприклад, а які шанси в тебе працевлаштуватися? За спеціальністю. Якщо ви не знаєте мови, місцеву мову, звісно, за фахом ви не зможете працевлаштуватися. А ті вчителі, які працевлаштовуються в Німеччині, це саме вчителі німецької мови, вони працюють або в начальних класах, або вони працюють як помічники вчителів саме німців. І тому головна умова для працевлаштування як фахівцю, в першу чергу, це знання місцевої мови. Без цього, ну, це буде неможливо працевлаштуватися.
Чи відрізняється рівень зарплат, той, що пропонують українцям, порівняно з зарплатами місцевих жителів? Чи є якась дискримінація в цьому питанні, в яких країнах, якщо є? Дискримінація насправді у заробітних платах відсутня, бо в першу чергу це йде не за того, що там якимось чином намагаються допомогти нашим людям. Ні, це в першу чергу захист власного ринку праці, щоб не дискримінувати місцевих мешканців і щоб не брати на роботу іноземців. Це, звісно, ну дуже таке серйозне питання, але воно було дуже таким затребуваним ще й до початку військових дій. І взагалі, якщо дві людини з різних країн працюють на одній і тій самій посаді, вони будуть отримувати одну і ту саму заробітну плату. І повернемося на наш ринок праці і на прогнози. Але для початку ви сказали, що в нас 50% такий прогноз, що буде рівень безробіття. А які професії здебільшого? Чи можна класифікувати, що це певні саме професії, чи це у всіх галузях? В залежності від того, в якому регіоні більше розбито підприємств, шкіл, лікарень? Проблема України на сьогоднішній день полягає в тому, що за цих обстрілів, коли немає нормального енергопостачання, коли знищені сотні тисячі українських підприємств, звісно, що це і спричиняє високий рівень безробіття. І ситуація навряд чи зміниться до кінця військових дій. Тому саме головне, що зараз повинно відбутися, це наша перемога. І вже після перемоги потрібно буде швидко відбудовувати нашу країну. І саме це якраз і спричинить зменшення безробіття в нашій країні. Звісно, що це буде дуже серйозно залежати від наших західних партнерів, від нашого уряду, наскільки він активно буде робити кроки по відновленню нашої економіки. Але це все попереду. І головне станом на зараз – це саме перемога в цій війні. Я так розумію, що ці захищені статті, тобто зарплатня для людей, які повернуться, будуть відбудовувати, це якщо вони будуть фінансуватися за рахунок грантів і фінансової допомоги союзників. Це теж не виключено, але ж потрібно розуміти, що бізнес буде частково відновлюватись за рахунок грантів, а частково буде відновлюватись завдяки нашій наполегливості, працездатності українського населення. І головне для уряду – створювати всі можливі умови, щоб бізнес міг розвиватися, щоб на нього було якомога менше тиску з боку держави. І останнє питання, коротко, для біженців в країнах ЄС, які працювали віддалено в Україні, постало питання подвійного оподаткування. Як його вирішили вже на даний момент чи ні? Це питання було вирішено майже на самому початку. Це питання вирішувалося отриманням тимчасового захисту. Ті, хто отримали тимчасовий захист, вони не отримували податкове резидентство країн, куди вони заїхали, і мали змогу дистанційно, маючи бізнес тут в Україні, сплачувати податки так само тут в Україні. Я дякую вам за відповіді, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.